Тернополі встановлюють перше в Україні сонячне дерево для зарядки гаджетів. Уже завтра ним можна буде скористатися. Акумулятори цієї автономної зарядки накопичують енергію від сонячних панелей. Пристрій працюватиме цілодобово, підзарядка гаджетів безкоштовна. Сонячне дерево коштує $3000. Передбачається, що акумулятори пристрою працюватимуть 10 років, а сонячні панелі – в середньому 30 років. Придумали цей пристрій серби ще в 1998 році. Зараз його встановлюють по всьому світу, щоб популяризувати відновлювані джерела енергії. Ініціатива була спільна з міською радою встановити щось таке новітнє, щоб популяризувати відновлювані джерела енергії, щоб популяризувати, щоб люди, тернополяни, могли побачити, що є новітнє в світі, і цікавитись, могли би користуватися самими новими досягненнями, які є в світі.